Мукачівська дорога до історичного замку Паланок вщент розбита. Ну, дуже погано. Постійно ремонтують, а нічого не міняється. Треба зробити конкретний ремонт, як он там кілометр далі. Отак зробити і буде добре. А так, постійно будуть латати, а нічого не поміняється. Всім без винятку. І грузовим, і легковим, і спецтранспорту. Всім без винятку. Великої шкоди наносить. Чи не можна назвати дорогу? Польова дорога – то краще. Ну, я думаю, що тут цей клаптик, який лишилося зробити, могли би зробити, тому що тут просто ужас. Це зараз, чуть-чуть краще. Але то, що було, то от Ключерок до Мукачева доїхати було швидше, ніж цей участок в 1 кілометр. Подивитися на місцеві краєвиди приїздять не тільки туристи. Місцеві жителі Мукачева теж відвідують Паланок. Глибокі ями на дорозі пошкоджують автомобілі. Його постійно посипають. Це зараз дощів немає. Просто. І так ще більш-менш можна проїхати. А коли дощі, все, машини розбиваються, це ж йде траса на кордон, да? Великогабаритні машини проїжджають, все. Тут такі ями бувають, що проїхати просто нереально. Стараюся потихоньку їхати, але там трохи хоч присипали, були взагалі ями такі великі. Туди далі зробили аж до траси хорошої вже, а от цей кусочок чого-то залишився тут, непонятно чого. Дістатись до замку можна як пішки, так і на авто, але вибоїни на дорогах зазвичай перешкоджають безпечному пересуванню транспорту. Водії скаржаться на проїзну частину, бо ж їм доводиться порушувати правила дорожнього руху, щоб обминати вибоїни завглибшки в півметра. Виїжджати на зустрічну смугу небезпечно, так само, як і виїжджати на тротуари, але іншого способу об'їхати пошкоджений асфальт немає. Прохання, щоб зробили. І желаю їм, щоб вони побільше каталися в дзвони по таких дорогах. Десь 2 місяці тому ремонтували, ремонт. Прийшли, поцепали, сухим і все. То не ремонт. Місцеві розповідають, що влітку таки було відремонтовано невелику ділянку траси. Але цілісність асфальту протрималась недовго. Вже через 2 місяці після ремонту дороги було виявлено глибокі тріщини. А після зимових снігопадів стан дороги зовсім погіршився. Просто, щоб вони їздили кожен день такими дорогами додому. Там зробили дорогу, там зробили цей участок, все лишив, і ніхто нічого. Ну, скільки її раз вже ремонтували, подсипали, то раз зробили, все, забули. Ну, це лише цей участок от тут. Тут можна проїздити, там можна їздити. Оцей участок 100 метрів нереально. Ранком постійно приходите, ранком тут пробка із-за цього участка. Там вже немає, вроді, кольцо далі. Це так от прийдуть, пару годин попосипають чуть-чуть ями, да, тоді чуть-чуть позрізали і все. І так лишили. Місцеві мешканці сподіваються, що їх почують та наведуть лад на дорозі.